Олександр Бригинець, народний депутат фракція «Блок Петра Порошенка». Пане Бригинець, президент Франції пан Макрон от буквально днями заявив, що реалізація мінських угод, цитую, «зайшла у глухий кут». Ми останнім часом спостерігаємо, що цю нішу мінських угод і домовленостей у Мінську потроху витісняє двосторонній контакт Курта Волкера з Сурковим Владиславом. Скажіть, будь ласка, нас начебто інформують про те, що там відбувається, і радяться з нами, але за стіл переговорів у цьому випадку не кличуть. Чи не станеться так, що нашу проблему і ситуацію в нашій країні вирішать над нашими головами без нашої участі? Прошу. По-перше, наскільки я розумію, і Україна, і українці, ніхто не дуже хотів би, щоб відбувалися переговори з приводу врегулювання цієї воєнної, післявоєнної ситуації, між там за столом переговорів проводили Порошенко і Путін. Я не знаю, як налаштований зал в даному випадку, але мені здається, що такі переговори в даний момент абсолютно недоречні і вони не потрібні. Важливо, щоб переговори проводилися. У нас є розуміння, як ці переговори повинні закінчитися. І багато було сьогодні дискусій там про мінські домовленості, ми повернемося. Але тільки тоді, коли Росія зрозуміє, що позицію України поділяє більшість світу, сильніша частина світу, тоді ситуацію можна буде врегулювати. Я хотів нагадати всім, ми сьогодні так говоримо, мінські домовленості, забули. Давайте повернемося в 2014 рік. 2014 рік, початок військової агресії, засідання Ради безпеки. Керівник, лідер найбільшої фракції тодішнього парламенту виступає проти військової протидії агресору. Ми це все прекрасно знаємо. І якби тоді лідер фракції найбільшої наполягла на тому, щоб була введена, була військова зроблена віддача Росії, мабуть би все пішло інакше. Але ви зараз про Юлію Тимошенко, так? Сталося так. Всі чули ці звіти, всі бачили, хто, не хочу називати нічих імен. Так от, мені здається, що якби тоді, в перший момент, був парламент і лідери консолідовані, можливо б так не було, як склалося. Я скажу про себе. 4-5 в ці дні вересня 2014 року я був під Луганськом. Я думаю, що мій колега Тетерук був приблизно там само, він знає, що там відбувалося. Більшість присутніх тут там не були. І у вас немає уявлення про те, в якій ситуації знаходилася українська армія, яка була ситуація. Як тоді в військах було сприйнято, як було сприйнято людьми це тимчасове перемир'я. Всі розуміли вже тоді, що у нас два вибори, як справді сказав Яценюк, поганий і дуже поганий. Армії треба було встати на ноги. Ті хлопці, герої, які прийшли на фронт, вони справді герої, вони не мали військового досвіду. Одна річ бути патріотом і стояти на Майдані, інша річ знати і вміти, як треба воювати. Для цього потрібен був час. І я би сказав так, що в зв'язку з тим, що були підписані ці угоди, справді напруга військова спала. Ми побачили, що стало значно менше жертв з нашої сторони, це було вкрай важливо. І те, що другі мінські домовленості стали поворотними великою мірою, треба пригадати такий момент. Нагадаю, що коли йшли переговори, а це була група, в якій брали участь, в тому числі лідери четвірки нормандської, нібито всі сіли і мирно договорились про те, як буде розвиватися та ситуація. Складалось таке враження, що нібито консенсус знайдений. Але наступного дня, чи через день, чи через два, в ці дні, Росія захопила Дебальцево. І нагадаю вам, як змінилась риторика тієї ж Меркель, як змінилась риторика всього світу. Тобто цей випадок, як і декілька попередніх випадків, вони дали світу розуміння, хто такий Путін. І оця ідея, що Путін хоче миру, що він готовий домовлятися, вона вмерла. Ну, але поясніть мені, будь ласка, все-таки, от
зараз, якщо навіть уже президент Франції каже, що Мінськ в глухому куті, Волкер каже, що Мінськ пробуксовує, президент все одно вважає, що Мінськ – це безальтернативний шлях. То чи не станеться так, що цей безальтернативний шлях опиниться в куті, а Волкер з Сурковим будуть вирішувати це без нас? Як тільки з'явиться інший варіант, який буде альтернативою, ніхто не буде говорити про те, що Мінський... Звідки він може з'явитися? А побачимо. Життя, бачите, міняється. З'являються інші політики, які мають інше бачення. І ці інші політики хочуть вирішити питання більш радикально. І я впевнений, що та ситуація, яка складається сьогодні, в тому числі в Франції, в тому числі в всьому світі, вона сприятиме пошуку нових форм. Але поки ця форма не знайдена. Тому альтернатив немає. Є ваш колега Тетерук. Декілька слів і посилити позицію мого колегу по парламенту. Насправді, якщо аналізувати ситуацію в 2014-2015 роках, вона була значно складною саме через застосування російськими військами всі свої потуги, яку вони використовували вже на тимчасово окупованій території. І вимушене підписання цих Мінських угод, воно дозволило призупинити ту військову агресію, яка мала б на меті, як ми всі пам'ятаємо, окупацію вже половини України і ліквідацію нашої держави як незалежної, самостійної, суверенної держави. Тому підписання на той момент дало можливість мобілізувати весь потенціал українського народу, української влади на те, щоб відновити спроможність Збройних сил, виконувати бойові завдання за призначенням. Власне, якщо ми аналізуємо, що було в 2014 році і станом на сьогодні, ми бачимо, що вже говорити про слабкість Збройних сил не доводиться. Ми маємо високомотивовану, високонавчену військову збройну машину, яка здатна протистояти будь-яким військовим провокаціям Російської Федерації. Ми об'єднали навколо питання війни Російської Федерації проти України все цивілізоване світове товариство, починаючи від Сполучених Штатів, закінчуючи Європейським Союзом. Це дає можливості за накладеними санкціями саме на Мінські угоди, на Російську Федерацію, якраз і посилювати тиск на вище керівництво Російської Федерації з метою не зволікати і пролонгувати прийняття рішення по Україні. Ми не можемо собі дозволити розкоші заморожувати конфлікт, тому що майже щодня ми маємо сумні і трагічні звістки про те, що на лінії фронту загинув ще один або декілька українців. Тому саме за допомогою тих санкцій, які вже накладені, які можуть бути накладені, ми можемо спонукати Російську Федерацію до більш спроможності вести розмови щодо виведення. Тобто це надзвичайно важливо. І позиція посилення нас, нашими союзниками на кшталт Сполучених Штатів, які дають нам зброю, є очевидним фактом, що ми зробили правильний вибір, мобілізувавши світову спільноту. Все. І ми можемо тепер тиснути на Російську Федерацію, а це докорінна відмінність проти тої, яку ми мали в 2014-2015 роках. Дякую. Пан Власенко, мав ще коментар. Да, я, на жаль, не можу не відреагувати на ту маніпулятивну річ, яку сказав мій колега про засідання Ради національної безпеки і оборони від 23 лютого 2014 року, на якому, до речі, виступали голова Служби безпеки України, який сказав, що у нас нема армії і ми не здатні захищатись. Керівник Міністерства внутрішніх справ, який сказав, що ми не контролюємо МВС, у нас немає сил захищатись. Міністр оборони Тенюх, який сказав, що він контролює 5 тисяч військових і все, і ми не можемо захищатись, тому не можна воювати. Після цього виступав прем'єр-міністр України, тоді це був Арсеній Петрович Яценюк, який сказав, у нас немає сил захищатись. Звичайно, базуючись на цій інформації, тих людей, які відповідали за силовий блок, Юлія Володимирівна Тимошенко сказала, якщо міністр оборони каже, що у нас немає армії, то, звичайно, ми не можемо нападати. Після цього виконуючий обов'язки президента Турчинов сказав, ну, якщо ви всі проти, то і я проти. Це що, позиція? Це не позиція. Це, читайте. Насправді, дуже добре, читайте, що у нас є документи, які підтверджують, що це суцільна брехня, читайте, і рукописи не горять. Читайте. Всі можуть перевірити, як відбувався діалог, хто до чого закликав,
І насправді те, що було сказано, що пані Тимошенко закликала, тобто, щоб всі наші танки мають залишатись в казармах, а солдати мають скласти зброю, і ми маємо стати голубами миру, писати листи. І це єдина позиція української влади на той момент. Саме така брехлива позиція і спонукала її захищати інтереси Росії, але отнітють не українську державу. Я, з вашого дозволу, і це записано в документах. Після давайте того їх вивчати, і не казати обов'язково брехню в прямому ефірі. Треба це обрати всього українського народу. Я хочу задати запитання пану Олександру. Так, от просто пан Олександр, коли виступав, він, знаєте, він так говорив: хай хтось вирішить, хай хтось зробить, ми не знаємо, як зробити. Я переконаний в тому, що Україна повинна перестати бути об'єктом політики і повинна стати суб'єктом політики. Ми повинні пропонувати вирішення питання, як це зробити. І це перше завдання президента, який за Конституцією за це відповідає. Але питання у мене трошечки інше. Ви сказали, що Мінські угоди укладені після Дебальцева. У мене просте питання. Я такого не говорив. Ну, навіщо ви дезінформуєте? Не говорили. Я сказав, що Дебальцев відбулось після, через кілька днів після Мінських домовленостей. Добре, хай так. Я погоджуюсь з вами. Скажіть, будь ласка, хто відповів за Дебальцева? Скажіть, будь ласка, хто поніс відповідальність за Іловайськ? Ви сказали, що наші хлопці пішли на Майдан, а це ви точно сказали. І я погоджуюсь з цим, не маючи військового досвіду. А де ті генерали, які мали військовий досвід, які здавали наших хлопців? І коротке підпитання. Скажіть, будь ласка, а як корупція в Міністерстві оборони впливає на виконання Мінських угод? Дякую. Я хотів, ви почали з того, що сказали, що ми повинні бути суб'єктами. Суб'єктом, не об'єктом. Да. Скажіть мені, будь ласка, яка позиція партії «Батьківщина» стосовно антибендерівських законів в Польщі? Чому ви, які претендуєте на те, щоб бути кимось, не висловили жодним словом з приводу цих законів? Ні Тимошенко, ні ваша команда. Ви чекаєте, поки буде те саме, що з Москвою чи з кимось іншим? Ви ніколи не йдете в якісь гострі проблеми, чекаєте, поки ті, хто при владі, будуть битися, а ви потім вийдете і розкажете, як це треба було робити? Чи яка причина? Розкажіть, яка позиція Тимошенка з приводу цього закону? Тобто ви за традицією відповідаєте питанням на питання. Ну, це логічно. Ну, я готовий вам відповісти. Немає з цим жодних проблем. Відповідь, будь ласка, на запитання пана Власенка. З приводу корупції в Міноборони і з приводу, хто відповів за Іловайський і Дебальцевський теплий. Що стосується корупції, то будь-яка корупція в будь-якій галузі повинна бути покарана, і вона негативно впливає на державу. І я дуже сподіваюся, що коли всі депутати проголосують за створення антикорупційного суду і антикорупційне агентство почне активніше працювати, то винні будуть покарані і корупції буде менше. Це перше. Коли це відбудеться? Я не знаю, коли ви теж проголосуєте і будете в залі, то а не в відрядженні. Що через 5 років? Друга частина. Безумовно, всі винні, які вчинили злочини або виявили халатність в тому чи іншому місці чи на тій чи іншій посаді під час цієї війни, вони обов'язково повинні бути покарані. Для цього повинні бути створені спеціальні військові суди, які я відстоюю в повній мірі. І в мене коротке запитання, будь ласка, ситуація з паном Саакашвілі. Як ви прокоментуєте те, що сьогодні відбулося? З політичної точки зору, звичайно, краще було, щоб він залишився в Україні. Я з великим нетерпінням чекав, коли він назве свій кабінет міністрів, він мав це зробити в найближчу неділю, коли він назве 10 кандидатів в президенти. Тому що такі заяви, вони розкривають політика і показують його реальну сутність. Тобто це не гасло, як все погано, а це мала би бути позитивна програма. Але її не сталося. Думаю, що він зможе назвати своїх кандидатів, знаходячись в Польщі. Але політична доцільність – це одне, а закон – це зовсім інше. Якщо згідно закону людину треба було відправити в ту країну, з якої вона незаконно прибула, значить так треба і робити. Але зауважу, Саакашвілі точно знав, що його депортують в Польщу. Ну не депортують, а реадмініструють. Тому він теж жодного слова не сказав про антибендерівський закон. Тобто він намагався догодити полякам по повній програмі, для того, щоб вони його прийняли, і для того, щоб його не видали Грузії. Зрозуміло. Дякую. Олександр Бригинець був біля центрального мікрофону.